Друзі, вітаю вас! Доброго дня, пане Юрію! Дуже приємно вас бачити. І вас вітаю. Я просто супер радий знову бути на Вінниччині. А ті, хто давно вже підписані на наш канал, ви вже неодноразово могли спостерігати дуже багато цікавих речей, які на своїх полях робить Юрій Степанович. Так, так. І от сьогодні яке число? Сьогодні в нас 13 березня 24-го року. І після аномально теплого лютого, коли да. Ще протягом лютого всі закрили Вологу, і вже хтось провів посівну. Так, да, дійсно так, майже провів посівну, роботи вже. У нас падає сніг. Так, да. Іде сніг. Сьогодні 13 березня випав сніг на Вінниччині. Може, в других регіонах нема снігу, у нас сніг іде. Ні, на Київщині теж. Теж на Київщині, так. А, друзі, що ми зараз зробимо? В коментарях ви періодично просили, щоб ми зробили огляд парку техніки, який Юрій Степанович використовує у себе в господарстві. І я думаю, що сьогодні ми не будемо оглядати всю техніку, тому що деякі одиниці ми вже окремо розбирали. Я попрошу вас розказати, що ви використовуєте для посівної. Тобто закриття вологи, передпосівний обробіток, сівалки. Так, да, да. Я думаю, що дійдемо до сівалок, а там далі оприскування так. І так далі, так. То вже по сезону. Без проблем. Розкажемо. Звісно, ми працюємо по радянській технології, з радянськими агрегатами ще більшість. Суть в тому, що більшість фермерів і малих підприємців працюють все ж таки старими агрегатами, тому що нема змоги за кошти великі купити нові агрегати. Великі холдинги, господарства там вже працюють, звісно, новою, гарною технікою, як говориться, по нових технологіях. Ну, але я хочу тут одразу додати, незважаючи на те, що ви використовуєте дуже часто стару радянську техніку, так. Вона дуже часто піддається модернізації. Зараз да, ми побачимо дійсно, це. Так, дійсно так. І що вам не заважає отримувати непогані врожаї? Ваша правда, наша радянська техніка, вона створювалася з запасом, скажу так, прочності, по-російськи скажу, і є можливість її модернізувати, щось доробити, десь відрізати, приліпити. Коротше, для умільців, яких є руки, є з правильного місця. Да, правильне місце. Є шанс щось сконструювати. Ага. Добре, я вже трошки сказав, що ви вже, ну ні, я неправильно сказав, що ви закінчили посівну, ви вже і почали посівну. Так, розкажіть, так, що ви вже робили в полі? В полі, значить, ми в кінець лютого ми почали значить, закриття вологи. Були теплі, хороші дні, де температура піднімалася до 10 градусів плюс. От, і ми зробили буквально за 3 дні буренування і закрили вологу. Угу. Земля була спіла, дуже гарно закривалась волога, практично градку робило. Угу. Навіть аж дуже було приємно. От. І після того ми вже з 3 березня почали культивацію під посів. І 4 березня ми розпочали посів гороху. Горох ми закінчили вже посівну. Значить, 5 березня ми розпочали посів вже ярої пшениці. Угу. За 2 дні ми засіяли яру пшеницю і 11 березня ми закінчили посів ярого ячменю. А зараз вдарили морози. Нічого. Випав сніг на полі. Це на полі я бачив там ну, сантиметр, да, може да, більше да, снігу це лежало. Плюс. Це виходить ковдра, це парниковий ефект. Зверху накрило, знизу земля ще тепла. Волога всосеться в ґрунт, зерно моментально потягне вологу. І коли теплі дні підуть, значить, воно бистренько накільчиться. Тобто максимально швидко почнеться так, так, проростання. Ярі культури, такі як горох, вони витримують морози там 5 градусів. Навіть бувало такі дні, що до 10 градусів морозу витримують. Іменно коли він ще не зійшов. Угу. Тобто, якщо навіть він зійде і буде сніг лежати, він витримує. Він хорошу кореневу систему пустить і буде мати сильну-сильну кореневу систему, потім піде тепло, він дав спішку. Супер. Чудово. Тепер пропоную, так, що у нас тут стоять? Тут перше, будемо, от що да. Є, а потім не по процесам в полі, а да. Що ближче стоїть. Да. Пропоную підійти ближче до агрегатів. Юрій Степанович, це
так як ви казали, класична стара радянська техніка, але ви тут трошки її доробляли, модернізовували. Да, значить, це класичний культиватор, яким працювали Т-150 в Спарці в радянські часи. Тягали їх МТЗи, тягали гусенічні трактора. Тобто це називається прицепний культиватор. А ви ним, це передпосівний обробіток? Передпосівний обробіток. Він, скажімо так, глибоку культивацію не робить, але він хорошо розбиває верхній шар, десь сантиметрів 10, ну до 15 сантиметрів він глубше не зробить вже вам. Угу. Це максимально. Ну ви зазвичай на яку? Десь до 15 сантиметрів, тому що йде площі нерівні, все одно якась одна лапа заліза гліпше, друга мільше, ну в середньому так він закриває десь 10 сантиметрів, він закриває 10-12 сантиметрів, він закриває, і плюс ззаді борона зарівнює. Вирівнює. Да. Що ви тут, ну я так розумію, що ви додали... Що в ньому було зроблено? Перероблена система, от тут завжди в радянських культиваторах стояла такий зажим, як на мутизі, і там лапа вставлялася, воно постійно цей чугунний кріпьож лопав, переробили ми отак, просурили отвір в стоїшці і пластинками скріпили все. Ну він старенький, звісно, це ж радянського зразка. Переробили циліндр, поставили потужніший, кріпьож зробили. Потужний циліндр дає можливість йому тримати на плавуючі, коли на плавуючі кинули, більший шток, більше масла, він тримає постійно. Тобто він копірує, але плавно копірує. Бо на тому старому циліндрі там був, якщо не помиляюся, 50 чи 70 циліндр, він, виходилося, треба на принудительному тримати, бо він дуже швидко ходив. І то є, якщо горбочки, він... а цей плавно працює. Плавніше. От. А що, ззаді ми зробили дві крайніх борони, остали стандартними, їх чуть вкоротили. Зробили коротші, тому що не потрібна тяжола борона після культиватора. От. І дві середніх борони ми зробили полторачки. З якою метою? З якою метою? Получається, що середня частина треба, щоб чуть тяжча була борона, тому що проходять колеса трактора. Ага, я зрозумів, за колесами. Да, за колесами трактор прижимає і ґрунт чуть-чуть піднімається. І дві середніх борони, виходить, вони загортають краще. От. А крайня борона, вона практично перекривається. В ньому зараз захват десь 4,30. Трактор тягає вільно, швидкість десь ходимо, ну десь 12-14 кілометрів. Ґрунт виробляється ізумітельно. Після боронування весняно дуже хорошо. Наступний агрегат? Наступний агрегат – це радянський культиватор КПЄ 3,8. Він перероблений. Це вже більш важкий такий? Більш важчий. Це більш на тяжолі ґрунти, і після сої він працює як спушувач під посів. Ага. Він чуть розширений, виходить, отут на болтах ми розширили, поставили ще до поміжну лапу. І він зараз 4,50 захват, плюс спарили так само борони. Но вже борони по тому самому алгоритму, по тому самому, да, середні дві борони ширших, дві крайні. Він, виходить, хорошо рівняє площу за счет, але не можна вже глубити вже десь до 25 сантиметрів. Ага, то це може навіть бути ніби як під основний обробіток. Так, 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 так. Він хорошо працює. Ну, це радянського 3,8, КПІ 3,8. Угу. Для весняних посівних теж він хорошо працює. Так, бочка. Бочка – це для оприскування. Возить воду для того, щоб оприскувати. Да. Ну, до оприскувача ми ще далі дійдемо. Так, плуги. Плуги. Друзі, про плуги ми знімали окремий огляд, там багато чого цікавого, ми залишимо. Де там? Отут от буде посиланнячко, клікайте, варто подивитись, і ми працювали тоді в полі, тоді сніг не йшов. Що потрібно кому переробити, ми завжди допоможемо, звертайтесь до Юри, Юра підкаже, як до мене звернутися, я щось посоветувати, завжди раді. Ну, але не зловживайте. Так, дійсно. Так, далі, дискова борона. Дискова борона радянського зразка. Лущильник. Лущильник, так. Да. Значить, восени працювали, трохи ґрунт був суховатий, то ми кинули від чотирьохкорпусного плуга раму, щоб ззаді лучше прижимало. Ну він працює. Диски, бачите, блистять ще. Восени робили під посів озимої пшениці на сої. Ага, щоб плуг не міг зайти, дисками. Дисками зробили, а далі пустили ми КПІ і дуже гарний результат виходить. Так, я тоді пропоную зараз перейти трошки далі на закриття вологи. Це перший процес, який проводиться у полі під час весняних робіт. Да, але
серед ґрунтообробітку, ну, виходить так, що покажемо його трошки пізніше. Так. Це у нас культиватор для закриття вологи. Так, да, це сепка, по-народному кажеться, сепка, типу, в радянські часи так само застосовували сепки, вони були і 21-ша сепка, 14-та, різні сепки були. Це 7-ма сепка, тобто на 7 бурін, теж вона зроблена так, тяжола бурона стоїть по краях, де колеса супертяжола, тобто усилена вона. Тяжола, це мається на увазі товщина профіля, да, металу. Вона є бурона тяжола і є дуже тяжола, з грубим металом, то вона кидається на колеса, тому що під час, коли весною працюєте, ранньою весною, ґрунт ще чуть-чуть вологий. Буває, яка остаються колії, не заробляється колії. То кидається тяжола борона для того, щоб зароблялися колії. І теж ми трошки переробили її. Скажу, коли працюємо, то можна в парі підсоєднити катки. Тут 7 катків підсоєдняється в парі, і зразу можна прижимати ґрунт. Поронується і прижимається ґрунт. Ага, бо ми от нещодавно знімали закриття вологи, там, в принципі, суть агрегату ті самі барінки, да, просто ззаду ціпляли важкі ланцюги. Да, да, а ви використовуєте катки? А в нас 7 катків, вони без води, він, виходить, легший, і він сильно не забиває землю, він просто прижимає, робить гладку поверхню. А як ви це все, ну це зрозуміло, як транспортувати, а катки? Вони в один ряд цепляються. А, один за одним? Один ряд. А якщо на далекі поля переїжджати, ми просто грузимо на прицепи, от подйомником погрузили на прицепи, і трактора, два трактори все одно в поле йдуть. Один з подйомником, один для... І там розгрузили, підсоєднили і працюємо. Да, тобто, виходить, зруйнували кірку і одразу прикатали, вирівняли. Воно, виходить, гладесеньке, і вода так не випаровується. Нема того парникового. Тобто вітер, коли дує, він отак вони в ряд вцепляються, катки підсоєднюються. Так, а яка це робоча ширина виходить? 7 метрів. Сімерочка. 7 метрів з катками. Це яким трактором витягаєте? МТЗ-82. А, ну, то есть, в принципі, катки 10 кілометрів, так, 10 кілометрів, воно нагрузки великої немає, 10 кілометрів, шоста передача, вільно йде. Я думаю, що якщо більше, то вони скакати будуть, вони ж порожні. Як вища швидкість, так, вони підскакують. Це ваша правда, дійсно підскакує. А так 10-12 кілометрів, хорошо, воно якраз йде плавно, спушується земля за счет борони, і ззаді каточок легенько зарівнює. Бачите, цікаве рішення. Ну, я так розумію, що ви можете і там після посіву, ви казали, що також після посівної, так, коли сівалка йде, там на сівалці стоїть, на, скажімо так, СЗ-3,6, там стоїть райбороночка, легенька борона, вона маленька, вона зарівнює, а після того вже катком зажимається повністю. Ну, це ще один прохід трактора. Так, да, лишній. Ну, там йде 2,5 літра солярки на гектар, в принципі, це не така велика кількість. Ну, це за яких умов ви ще прикатуєте після посіву? Після, ну, це ж посів... не завжди, я так розумію. Я після посіву завжди прикатую. А, завжди? Тому що є камінь. Суть в тому, що сівалка прийшла, камінь зірвала і камні є. Коли ви, наприклад, сою збираєте, треба під саму землю збирати. Я, це, наприклад. Це вже під жатку ви готуєте, да, щоб я готую низько... площу, і суть в тому, що яка б жатка не була, оці горбики, всі, що є, жатка не може зашліфувати. Тому краще прикатати цих яшка, 2-3 літри спалити солярки на гектар, він не така ж велика кількість. Ну і в плюс, в принципі, підтягується волога під насіння. Так, так, так. Плюс прижимається насінина і вже, скажу так, насінина до землі прижата, до ґрунту прижата, вона вже краще коренною системою опускається. Так, пішли тоді, глянемо ще декілька слів про сівалку. Пішли. Класика. Так, да, це класика. Це СЗ-3,6, як говориться. Ну, до сих пір всі їх на них працюють, переробляють на навісні їх, хімічать. В нас залишилася вона по старій технології, як обично вона була. За винятку, що тільки поставлені самі шини від пушки 45-го року. А, це пушка, від, да, від гармати? Так, да, пушка, гармата, ця, що була 45-ка, чи як вона там йшла. От, від неї шини підійшли. Я думаю, якісь такі дивні. Да. Випадково попалися, валялися, вони її поставив. Вони, статі, дуже грубі. Навіть проколов, чи там колесо, можна на них сіяти, нічого не буде. Да. От, і СЗ-шку використовуємо теж, якщо більш мокра земля, нема можливості піти іншою сівалкою, то СЗ-шка йде в любу погоду, навіть дощ. Плюс СЗ-шку хорошо використовувати на підживлення озимих.
Угу. От, вона руйнує корку, на плавище кидаєте, диски легенько йдуть, корку руйнують, бурінка ззаді зашкрібає, і він доброго кидає. Ну, ви кидаєте на його? Будемо кидати. Це планували, але суть в тому, що сніжок пішов, не дав нам можливість. А якби ще мороз, було б мерзлота. Ну, бачите, да. Не дав можливість підживити. Ні, ну це нам вже зараз вже мороз, мабуть, що вже не потрібно. Да. Планували ми, це після закінчення посівної ячмінню, ми планували зразу йти підживлювати озимі пшениці, отже, ячмінь. Ну, ви саме сівалкою хочете? Хочу сівалку. Румом не хочете? Не хочу руму. Хочу сівалочку. А, типу за один прохід ви одразу і закриття вологи робите? Щоб ротаційку не пускати, потім, бо так, рум йде, потім ротаційку пускай. А так в один прийом. І кинути міндоброва трошки можна, і кинути слід в слід. Як говориться, хорошо кинути. Ну, воно економніше не виходить, по пальному так точно? Ні, не виходить, не виходить економніше. Ну, суть в тому, що коли ходиш, це десь піде 3-3,5 літри солярки на гектар, тому що не зажимається сошник, нагрузки не дає, сівалка. Поверху, да, поверху собі котиться. Воно, виходить, типу, руйнує чуть корку у верхню. Плюс зарівнює площі, де яка грудочка залишилася після осінньої посівної, то воно більш вирівнює площі. Плюс пошкрабає трошки зверху. Так, ідемо до сівалки більш точного висіву. Ну, більш точно, пішли. Так, друзі, оця от сівалочка, ми про неї також знімали окреме відео, ще на етапі, коли Юрій Степанович її збирав. Потім у нас є ще відео по сої, де ми порівнювали результати після СЗ-шки і після амазонки. Там якраз дуже добре видно, що виходить, якщо сіяти, дотримуватись рівномірної глибини. Рівномірний посів, глибина задана чітко, і сходи рівномірні, і врожай. Підтримується врожай вже набагато краще. Ну, так, да. Юрій Степанович, давайте ще раз в двох словах розкажіть про цю сівалку. Ми обов'язково залишимо все ж таки посилання, щоб можна було там детально подивитись. Ми не будемо зараз годину про неї говорити. Ну, да. І ви вже відпрацювали сезон, відповідно, якісь помилки виправляють. Є. Значить, ми весняну посівну 23-го року провели іменно по сої, значить, амазонкою цієї сівалки, що ми її зробили. Плюс ми восени працювали на посіві озимих. І я замітив, була в мене така особливість, що чуть липнув каток. Суть в тому, що осіння волога і весняна волога, вони різні вологи. Після весни немає решток, значить, а восени рештки є. За зиму все одно розкладається. І вийшло так, що між зуби катка лягає, значить, солома, і вона з вологою і заминається. Її чистік не зрізав заводський. Той, що був заводський чистік, отакий чистік, він був заводський, він був ось його конструкція, він вузенький, і він не зрізав. І виходить, що отут доставалося звідси десь сантиметрів 3 і звідси сантиметрів 3. Це оцю пилку, так, ґрунт. Так. Це ґрунт нарізає отакі зубчики. Прям. Да, ну це по ходу метал закалювався таким чином, щоб там стирається, там тримає. То це так модернізую, зараз роблю такі чуді ширше, щоб воно змогло із самих зубів зрізати ту солому. Юрій Степанович, давайте зробимо так, бо ми почали про модернізацію. Для тих, хто не бачив попереднього відео, я пропоную стати збоку, щоб трошки було видно, про який мова, про який каток іде мова. Суть модернізації, бо це не просто сівалка зернова від Амазони, це посівний комплекс, який передбачає обробіток ґрунту. Так, вирівнювання, обробіток, прикатування і посів. І безпосередньо посів. Так. Значить, для вирівнювання використовується шлейф спереді, отакий шлейф він йде, це він вирівнює, збиває і зарівнює ямки ті, що є. Це йде шлейф. Далі йде прузинчаста S-образна лапа. Два ряда лап. Один ряд ми зняли, тому що було забагато, дуже зрихлювало ґрунт, і він йшов вологий. Чуть менше. Дуже вологий йшов ґрунт. І далі йде каток. Каток прижимає, робить оці канавки, і вже в ці канавки попадає тут 31, значить, зуб і 31 диск. Вони... 31 ряд зубів. 31 диск. Тобто це кожен зуб
під кожен рядок. Так. Да, і тепер давайте про чистик. Тобто, значить, у вас стояв більш вузький? Стояв отакий вузенький чистик. Ось його він стояв такий вузенький, ось я його покажу. І получалося, що от сюди набивається солома, рештки, і ці рештки заминаються і роблять рівний от того. І не зрізало. Зрізаю я між отут зрізаю, то зараз я хочу наварити це з дискової борони, отак я доточую, і виходить, воно лягає на всю площину. І коли буде попадати рештки от сюди, воно за що то, бачите, впало, і воно буде зрізати. Він ставиться ось тут. Ось на нього кріпеж, він отут ставиться отак. І він знизу буде щищати. Він заточується гострий, сталюка крепка, дуже крепка, це з дисків. Старі диски не потрібні, ми їх розрізаємо, вирізаємо, з ним робимо. Заточується і все. Щось модернізуємо, щось хімічимо. Як виходить, так виходить. От, ну я думаю, що в цьому році у нас ще буде можливість побачити цю валочку. В нас буде соя, ту, що ми збирали з вами, PS20035. Вона стоїть, дочекає посівної. Я думаю, що на посівну у вас ще буде можливість до нас приїхати. Подивимося, як будемо сіяти. Ну добре, є в нас там пару ідей, пару експериментів. Хорошо, пан Юрій. Хорошо. То будемо робити. Друзі, коротенько оглянули агрегати, які саме використовуються для посівної, обов'язково підписуйтесь, тому що ми от уже тут трошечки пару слів сказали, що протягом сезону, я сподіваюся, що будуть ще певні цікаві рішення, які будуть впроваджуватись на полі. І будуть ще новинки, щось плануємо робити. Ми плануємо ще загрузчика, він лежить таке рядишком, це щоб загружати зерно в полі, планується воно зробити. І одночасно, щоб в жнива, коли потрібно у беги сипати, на ЗІЛ просто висипали, і під'їхав ЗІЛ, і у беги пересипав. Це планується воно таке зробити. Зараз я її готовлю вже. Це старенька, куплена, як говориться, списане було. Ну, в господарстві списане, воно ми її купували дешевше. Для того, щоб щось зекономити і щось було можливість покрутити, скажу так. Бо без покрутити ніяк. Наше життя, що щось крутити. Якщо руки є, то треба крутити. Чим зайняти себе? Ну, то ні, то ми так жартуємо, але насправді це ж не просто крутити, насправді техніка працює дає гарні результати. Так. Вона працює, скажу так, і приносить радість, задоволення людині, яка це щось створює своїми руками. Любу техніку, яка була, цей трактор, чи той, його створювала людина. Понімаєте? Він конструював, він придумував. От. Ну, якщо людина його створила, то людина може його розібрати і поремонтувати, і скрутити, розумієте, по-іншому. Правда, трошки по-іншому. По-іншому, так, по-іншому скрутити і вже під себе підладнати даний агрегат. Так. Тож, друзі, залишайтесь з нами, підписуйтесь. Всього вам найкращого.